під стінами міської ради. Гучно. Вимагаємо громадських слухань. Дніпряни вимагають. Негайно припиніть будівництво. Негайно припиніть будівництво. На вулиці Сонячна набережна поновили будівництво багатоповерхівки. Його розпочали ще в 21-му році. Після повномасштабного вторгнення припинили. Повернення нових сусідів не тішать місцевих. Будівництво йде на підтопленій території, що указано в експертизі, тому що там підземні води є, і тому що не видержані нормативи від нашого будинку усього 6 метрів, тому що будівля на 25 поверхів буде закривати сонце мешканцям будинку, буде нарушена інсоляція. Незадоволена будівництвом поряд і пані Світлана. Нашому дому вже практично 50 років. Коли почалась забудова і вирили траншеї, може, не зв'язано це з цим. Ну, у нас прорвали труби водопроводні, у нас практично сутки не було води, затопило там всю ближайшу територію. От. Що буде далі, як вони будуть далі строїти? Не лише це обурює містян. Вони переконані, дозвіл на будівництво підроблений. Чи це так? Журналісти відкритого знайшли забудовника. Він запевняє, всі документи відповідають вимогам. Будівництво повністю законне. Тобто, соблюдені всі норми ДБН, будівельні норми. Будівництво, там всі норми соблюдені. Тобто, є експертний звіт, є декларація на початок робіт, є проект. Ми звернулися до правоохоронців, щоб з'ясувати, чи насправді документ фальшивий, і отримали відповідь. Встановлено, що за фактом будівництва за адресою місто Дніпро, вулиця Сонячна, набережна 60, відомості внесено до єдиного реєстру досудового розслідування від 19 жовтня 2023 року за ознаками кримінального провадження, передбаченого частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Прокоментувати відповідь правоохоронців ми попросили юриста. Є посилання на те, що раніше в жовтні місяці було відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України, тобто пред'явлення звідомо підробленого документу, і тривають досудові розслідування. А доки розслідування триває, юристи радять жителям звернутися до суду і назавжди поставити крапку у цій історії. А то й на Чайкота, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».